Увага! Повітряна тривога. Щодня українці чують це повідомлення і починають бігти до бомбосховища. Якщо ж залишаються вдома, то прихистком для них стає ванна кімната чи коридор. Як мешканці Дніпропетровщини реагують на сирену у 43-й день війни та чим займають себе, поки в повітрі гуде? Будемо питати. Збираємо речі, ті, які не зібрані в сумки, взагалі вже давно зібрані з першого дня війни. Збираємо речі, одягаємося, виходимо в коридор, в якому є дві стіни. Правило, користуємося правилом двох стін і пережидаємо сирену, поки не прийде повідомлення або на телефон, або не закінчиться звук сирени. Якщо ми чуємо тривогу, то ми, буває, стоїмо в коридорі, або якщо ще чуємо вибухи, то йдемо, біжемо до підвалу. Ой, Боже, і все. Оце тобі і паніка. Може, ви більше ліків почали пити? Ну, от через це на цьому фоні. Як оце? Ліки у нас по кучі у кожного. Ну, ПВО, що ми робимо. У кого? Не знаю, нічого вже немає. То ліки п'ємо. Я прямую в коридор і граю там в ігри, щоб себе заспокоїти. А скільки разів на день тривога десь? Ну, 3-4, може 2. Зазвичай у нас сирена не чутна, але у мене є програма в телефоні, і коли повітряна тривога, я йду до облаштованого коридору. Повітряна тривога лунає зазвичай ввечері, коли вже не так спокійно, але про те, щоб себе заспокоїти, я беру картину і малюю фарбами пані. Сигнал тривоги повинен бути обов'язково для того, щоб сповістити людей про небезпеку. Додаток в телефоні, який теж сповіщає про те, що надвигається небезпека. І якщо людина має укриття, то вона повинна в нього заховатися. Якщо ж немає, то повинна знайти таке місце, де убезпечить себе і інших. Я не знаю, з якого числа це почалось, але зараз сирена вже взагалі не впливає на відчуття якоїсь внутрішньої тривоги, і я реагую на неї абсолютно спокійно.